Дорогі брати і сестри, наш час приходить до закінчення. Я бажаю з усіма вами сказати, тими, хто з нами на онлайн, слава Богу. Слава Богу за те, що ми ще живі, що ми знаходимося перед лицем Божим, що Господь за нами завжди наблюдає, що нас ніколи не покидає. Він казав, що я вас не покину, не оставлю. Якщо, каже Господь, заботиться за маленький пташочок, і ні одна із них не впаде без волі Божої на землю, даже ні одна із волос наших не падає без волі Божої, тим більше ми, християни, живемо по волі Божій. Вже ми чули сьогодні, Господь допустив те, що сталося. Але я вірю, що Господь контролює, Він завжди на своєму престолі. Господь наблюдає за нами всіма, і тому ми в Божих руках. Як багато людей, які не мають ніякої надії на Господа, які не мають куди йти, не мають де утішити своє серце, а ми, християни, маємо. У нас є Боже Слово. Ми до нього звертаємося, воно нас утішає, воно нас наставляє, воно нас учить, воно нам указує, як далі правильно жити, як правильно сприймати всі ці ситуації. Слово Боже нас учить. Дорогі мої, я благословляю сьогодні всіх наших членів церкви. Я розумію, що ми заскучили за вами. Ми так хотіли, щоб ми дійсно були знову разом, щоб ми були в домі молитви перед Божим лицем, щоб тут співав хор прекрасний, благословений наш хор. Але, уви, ми не маємо цієї можливості. Казав колись Йосип своїм братам: брати, ось 2 роки тільки пройшло голоду, а впереді ще 5 років. Так я сьогодні скажу. Ось пройшло півмісяця, а впереді ще цілий місяць, тоді, коли ми не зможемо бути зібрані. Ми не зможемо бути сьогодні разом всі, але будемо далі на онлайн. Але моя молитва до Господа: Боже, дай народу Твоєму духовні сили. Ви знаєте, ми іспитуємося, ми провіряємося. І тому я читаю Слово Боже, і в мене залишається дуже мало часу, хотів би коротенько ставити деякі думки для вас. Яків пише так, ми читаємо в своєму посланні, 1 розділ, 2 вірша. «З великою радістю приймайте, браття мої, коли впадаєте в различні іскушення, зная, що іспитання вашої віри производить терпіння». Терпіння завжди має совершенне дійство. Ви знаєте, приймати просто іскушення всякі, іспитання, трудності, переживання буває дуже нелегко. Але апостол, як і у нас, християн, призиває не просто приймати їх, не просто соглашатися з ними, бо в нас вибору немає. Але каже, з великою радістю, браття, приймайте, коли впадаєте в различні іскушення. Як це зробити практично? Знаєте, теоретично це можна. Можна вчити, можна наставляти. Можна комусь сказати: брать, кріпися, сестра, кріпися, Господь з тобою, ми за тебе молимося, хай Господь тобі поможе, не завжди так буде. Утішаємо, наставляємо, говоримо. Але коли нас це торкається, як не просто, нелегко приймати з великою радістю различні іскушення. Видання слово «іскушення», я вже колись нагадував, воно має 2 значення. Одне значення – це іспитання нашої віри, яке приходить від Господа. Бог іспитує нас. Ми читаємо, в свій час Господь іскушав Авраама. І став, то й іспитує, провіряв на вірність. Сказав: Авраам, твого сина, любимого, твого єдиного, якого ти так довго чекав, принеси мені жертву на одній з гір. Бог іспитує нас. Але друге значення іскушення – це спокуса, яка приходить. І 3 істочники є спокуси. Це від нашої гріховної плоті, каже, від людей бо приходить, і від диявола. Як важливо нам в той момент бути вірним Господу, стояти. З великою радістю приймайте, браття, коли впадаєте в различні іспитання або іскушення. Питайте, сьогодні Господь нас іспитує. Я пам'ятаю, коли перші мігранти 30 років тому назад почали їхати до Америки, і брат Василь Боєчко приїхав до нас на Волинськ, і брат йому задали питання: брат Василь, що ви скажете відносно міграції? Свобода прийшла, проповідь Євангелія, а багато християн уїжджають в Америку. І він сказав тоді таку коротку фразу: колись Бог іспитав батьків наших Сибірю, а сьогодні нас Америкою. Знаєте, різні бувають іспитання, різні бувають дійсно випробування від Господа. І колись дійсно Господь іспитував нас в трудностях, закаляв нас, коли були ганіння, прислідування, коли були тюрми, коли навіть придавали на смерть наших братів, на розстріл. І браття оставалися вірні Господу. Тоді, коли сім'ї оставалися, і оставалися вірні Господу, коли чоловіків забирали або батьків забирали від сім'ї, коли сім'ї розділяли, коли дітей забирали, коли розкидали по інтернатам. Іспитання всякі були, трудності, переживання християн. І тому як нелегко їх приймати з великою радістю. Бог іспитав колись. Сьогодні нас Бог іспитав. 30 років життя
в Америці, тоді, коли ми мали достатки, коли нас Бог кормив, коли посилав на все, коли побудували гарні дома, коли купили гарні машини, правда, приїжджаємо в собрання, коли построїли прекрасні дома молитви, гарні місця ми маємо, де поклонятися Господу. Бог іспитував нас і провіряв нам вірність нашу. А як ми будемо Богу служити? Ми знаємо, ми читаємо в Второзаконі, 8 розділ, каже Господь Ізраїля, і помні весь путь, котрий вів тебе Господь Бог, вот уже 40 лет. Як вів Господь? Різно іспитував Ізраїля в свій час. Кормив тебе манною прекрасною, потім втомив тебе голодом. Не було ж опять води, жажда була сильна. Взивав Ізраїль до Господа. Господь давав воду із скали. Іспитував, провіряв, нога не пукла. І обув не рвалася, одежа не старіла. Господь показує тобі, Ізраїль, як Господь тебе веде, не оставляє тебе. Так Бог нас іспитує. Все життя, в різних ситуаціях, в різних условиях, Бог випробовує нас. Як важливо нам тоді остатися вірними Господу. Були іспитання для нас, випробування. Зібрання мали благословені. Ану, яка жажда у нас була, яке бажання у нас було. Чи ми спішили в собрання тоді? Як часто люди оставляли собрання без поважної причини. Без того, що дійсно можна було прийти в зібрання, а ми вдома оставалися, а ми пари собі устраювали, пір'ї устраювали, а ми веселилися, ми радувалися. Чому? Бо достаток, бо розкош. Ми казали, пользуйся цим благом, яке дає для нас Бог. І забували про те, що не завжди так буде. Так колись батько своїм дітям казав, дітки, не завжди так буде. Коли біда, коли трудності, коли переживання, коли достаток, коли голод буває. Дітки, не завжди так буде. Повісив текст на стіні. Коли прийшло вже добро, коли все стало ізобілля, достаток. І каже, дітки, тато, зніміть вже той текст, все, нам вже добре бути. Дітки, пам'ятайте, не завжди і так буде. Дорогі мої, як часто ми, християни, про це забуваємо. Ладно, коли це світ не робить висновків правильних. Але коли ми, християни, не звікаємо для себе уроків, для нас це вже мінус. Дорогі мої, ми маємо звікати уроки. Бог випробовував нас. Ми мали абсолютно все. Ми мали достатки. Економіка в Америці була дуже висока. Ми мали прекрасні роботи, мали хороші зарплати. І тоді, коли з кафедри ми казали, браття, ну лишні не заходьте в долги, будьте акуратними, осторожними. Сьогодні є, завтра може не бути. Уже 8-й рік нам показав про те, що багато людей тіряли хати. Дехто з людей попадали в депресії. Чому? А тому що нелегко було тіряти. Будьте акуратними. І тому во время благополуччя пользуйся благом. Ну знай, не завжди так буде. Але ми, знаєте, нам казалося так, що завжди так буде, що все буде хорошо, все буде нормально. Але сьогодні для нас актуальні слова Якова, які далі каже, ми читаємо у 4 розділі. Тепер послушайте ви, говорящі, 4 розділ, 13 віршик. Послушайте ви, говорящі, сьогодні или завтра відправимося в такой-то город і проживемо там один год, і будемо торгувати, і получати прибыль. Ви, котрі не знаєте, що случиться завтра. Ібо що таке життя ваша? Пар являється на малое время, а потім исчезающая. Вместо того, щоб вам говорити, якщо угодно буде Господу, і живі будемо, то зробимо то і другое. Ви по своїй надменності ще ставитесь. Всякое таке тщеславие є зло. Видаєте, сьогодні ці слова є дуже актуальні для нас. Ми не можемо говорити, що ми устроїмо. Ми завтра зробимо те чи інше. Ми поїдемо туди і туди. Ми будемо купляти і торгувати. Ми продамо свою хату. Ми построїмо нову гарну велику хату. Економіка хороша. Зарплата мене дозволяє. Все хорошо. Але як важливо нам сьогодні казати, єсть буде Богу угодно. Єсть будемо живі. Єсть це Господь благословить. Якщо Господь продовжить время благоприятне, можливо, щось зробимо. Але всі ми в Божих руках. Что такое жизнь наша? Пар является на малое время, а потом исчезающий. Дорогие мои, дорогие человеки, я звертаюсь до вас, як глав сімей. Для нас сьогодні це испытание. А як ми поступимо в условиях карантина? Тоді, коли ми вдома кожен день, коли не йти на роботу, тоді, коли праці немає, коли зарплати не приносимо. Як ми поступимо тоді? Коли ми як священники в своєму домі, як пастиря в своєму домі, яку ми позицію займаємо? Чи збираємо ми свій діток вокруг себе? Чи дійсно ми звертаємо свою увагу більше на духовну сторону тепер сім'ї? Як ми поступаємо? Чи ми, може, стогнемо? Чи ми ропщимо? Чи ми переживаємо? Чи ми Господу довіряємо? І тому я звертаюся до вас, дорогі чоловіки,
Запам'ятайте, на нас величезна відповідальність. Бог спитає з нас. Ми маємо дійсно настроїти перш від всього духовну сторону сім'ї. З нас Бог спитає. Ми є глави сімей, ми священники в цьому домі. Ми маємо це робити. Дорогі жінки, звертаюсь до вас. Я розумію, що для вас це іспитання непросте. Тоді, коли вся сім'я з вами разом, коли діти вже довгий час не йдуть в школу, і ще впереді цілий місяць, вся сім'я на місці, треба постійно готувати, треба заботитися, постійно на кухні. Як важливо нам правильно поступати? В сім'ї, щоб був повний мир, взаєморозуміння. Був той час, коли не було часу, коли чоловік був з сім'єю стільки часу. Коли був постійно на роботі, не було часу, коли зібрати сім'ю, побути разом з сім'єю, помолитися, почитати Біблію. Сьогодні часу достатньо. Господь спитує, провіряє нас. А як ми тепер будемо поступати? Як ми будемо поступати? Тому, дорогі жінки, як важливо нам сьогодні, сьогодні мати багато терпіння, мудрості, багато вдохновення для того, щоб дійсно заботитись за свою сім'ю постійно. Дітки дорогі, я розумію, що не маєте ви тієї свободи, що мали раніше. Хоча вроді були в школі, але сьогодні приходиться більше бути вдома. Не хочеться дітям бути вдома, хочеться десь їхати, кудись щось зробити, їхати на рибалку. Ні, парки закриті, рибалка все закрита, нема можливості. І тому іспитуємося, ми всі іспитуємося. А як ми читаємо Біблію, Слово Боже, часу достатньо, дуже важливо. Всі іспитуються, іспитуються доктора, медсестри, які завжди передові сьогодні, яких велика нагрузка. Всі іспитуються, правительство іспитується сьогодні. Як поступлять губернатор в штаті, президент в країні. Як поступити? Це всеобща, всемірна така катастрофа. І тому як важливо нам правильно поступати, молитися сьогодні за правителі. Моліться за нас пасторів, нам, пасторям, теж непросто. Різні дзвінки бувають, різні совєти, предложення, як робити. Дорогі мої, впереді хліболомення, Страсний четвер, впереді Пасха, Велике свято. Як бути? Різні совєти йдуть, різні відкровення бувають. Як важливо нам мудрості від Господа. І тому я казав в прошлу неділю, моліться за пасторів. Як би ми не зробили сьогодні, який би тон не задали, як важко всім догодити. Щоб не зробив, не так, не так, тому що в мене друге мнення, в мене друга думка. Дорогі мої, я розумію, що ми відложимо хліболомення. Ми хочемо до нього підійти з особливою підготовкою. Не просто так, як нібудь, ніж би очі відбудь, десь там на парковці. Ні, ми хочемо підготовитись по-настоящому. Були такі моменти, навіть колись в історії, коли браті через 2 місяці робили, через 3 місяці, але підготовка була серйозна. І там ми розуміємо, треба серйозна підготовка. Щоб дійсно освятитися нам, приготовитись, так як Слово Боже каже, іти приймати участь в вечері Господній. І там ми вже предварительно говорили про те, що ми відложимо. Коли зніметься карантин, коли знову будемо зібрані всі в церкві, ми об'явимо пост і молитву, коли народ Божий зійдеться, і коли будемо торжественно, дійсно, в благовінні перед Божим лицем совершати святиню Господню. Не просто так, як небудь. Так, ми будемо мати проповідь на пасхальну тему, але в основному ми все одно проведемо і пасхальне служення, святкове торжественне служення. Тоді, коли хор зможе співати, прекрасні благословенні псалми, наші хори. Ми будемо мати дійсно і вечерю Господню. Ми зробимо це. Ми віримо, що це не надовго. Прийде той час, коли зніметься карантин. А це час сьогодні іспитання, коли ми іспитуємося, провіряємося на вірність нашу. Як ми поступимо в условиях карантину? Що ми сьогодні робимо? Як ми проводимо свій час, драцений, який дає для нас Бог? Так багато свобідного часу. Дорогі мої, тому хай Бог благословить всіх нас. Ми благословляємо вас всі, дорогі члени церкви. Не забули про вас, скучаємо. Хай вас Бог благословить. Розуміємо і чуємо за тих, які хворі. Молимося завжди, подвізаємося. Господь в цьому іспитує нас. А як ми будемо носити тягарі один одного? Як ми будемо молитися один за одного? Навіть в тих условиях, які ми є, в домах своїх. Коли почули ти брат заболів, щира молитва. Ні, не злорадствувати, не казати, о, я знаю за що. Ні, сохрани нас Бог. Сьогодні біда прийшла в одну сім'ю, а завтра в другу сім'ю. Але щира молитва, сердечна молитва. Господи, мого брата ісцели, Господи, сестру мою ісцели, зайди в той дім, я не можу туди поїхати, а ти піди туди. Ми дзвонимо Бога і кажемо, брат, якщо треба, ми приїдемо, помолимося. Брат каже, ні, я не хочу підіграти вас опасності. Господь сильний на розстоянні творити чудеса. Моліться, браті, на розстоянні. І ми молимося. І тому сьогодні останнім часом дуже багато є хворих.
ми маємо молитися. Давайте і сьогодні ми звершимо таку молитву. Там, де ви знаходитеся, біля ваших комп'ютерів, біля телефонів. Я хотів би, щоб ми дійсно піднімалися в той час, хоча б ставили ноги на коліна і звершали разом спільну молитву. Коли спільна молитва, вона має велику силу. Єсть двоє з вас на землі, согласяться, просите в всяком деле, верьте, что будет вам от Отца ваше небесно. Молитва согласия. И тому я приглашаю всю церковь, всех присутствующих, которые есть там в домах своих, на онлайн. Давайте мы помолимся, щиро помолимся за тих, які хворі. Ми називаємо всіх імен. Ми знаємо декого з них. Але поступила одна тільки просьба за Романа. Роман просить помолитися за мене. У мене сильно болить спина. Ми будемо за нього молитися. Це Роман Кулініч, щоб Господь зцілив його, щоб його удалив ці болі спини, тому що це нелегко переносити. Є багато тих, які захворіли, ми не знаємо, що це настояще, чи це коронавірус, чи це просто грип тяжкий. Але будемо молити, Господь, освободи від цієї хвороби, тому що нелегко, дихати тяжко, температура не оставляє. Господь зціли, зайди в дома. В других церквах ми знаємо служителя, які є больні, сильно больні, які вже на апаратах є. Ми будемо молити, щоб Господь чудеса являв це останній час. І давайте ми скажемо, Господь, ми як діти Твої, ми християни, ми йдемо до Тебе, ми маємо нікуди йти. Покажи сьогодні різницю, покажи, що Ти на стороні християн, що Ти Бог ісцеляючий, Ти Бог творящий милості, чудеса і знамена. І тому я призиваю нас усіх. Давайте прикладемо коліна, возовемо до нашого Господа, і всі ці нужди понесемо перед Божим лице. Господь наш сильний творить чудеса. Преклоняючи коліна, молиться там, де ви знаходитесь. Амінь.